Без мінеральних добрив сільгоспвиробники сьогодні не вирощують жодної культури. Власне, ці поживні для рослин речовини застосовували віддавна, але в більшості тоді вносили органіку. Особливо, що стосується саме цукрових буряків. Тепер тваринницьких ферм поменшало в рази, а цукру менше ми не споживаємо. Для того, щоб буряк не був збитковий, треба мати урожайність не більше 350, тобто не менше 350. 400 – це вже був потолок. Урожайність цукрових буряків в нашій області давно перетнула цей рубіж. Зараз коренеплодів копають на 100, а то навіть на 200 центнерів з гектара більше. Буряк наш в даний час, от листова поверхня зелена, зберегли ми його від хвороб. Я думаю, що десь в межах 500, 550 до 600 максимум ми отримаємо. За рахунок густоти ми отримаємо урожай і будемо мати певний прибуток. Буряки на полі цього підприємства майже всі отакого розміру. І вміст цукру в них теж обіцяє бути пристойним. Адже сонця цього року рослинам не бракувало. А от на вміст шкідливих, можливо, речовин аналізи в лабораторіях цукроварень навряд чи хто проводитиме. Хімії застосовується багато. Просто поживні речовини цукровим буракам видаються такі, які б він дуже гарно ріс. Но чи впливає він на здоров'я людей, ніхто не каже, і я не знаю. Ми виконуємо всі агроумови, які нам рекомендують, для того, щоб виростити високий урожай. Аграрій із багаторічним досвідом не заперечує, хімії використовується зараз багато, але чи є вибір у сільгоспвиробників? Я не заперечую, шкідливо, але без хімії ми багато зараз не доб'ємося теж. Можна, так би мовити, говорити про органічне землеробство, але чи ми зможемо виробити стільки продуктів, щоб забезпечити, прохарчувати наше населення, та й в кінці кінців ще, скажімо, якщо в питанні зернового господарства, працювати на експорт. Спеціаліст із питань рослинництва вважає, збільшення урожайності цукрових буряків більше завдяки роботі селекціонерів. А щодо норм мінеральних добрив та протруйників від бур'янів і шкідників, то їх аграрії застосовували завжди. І норми ці навіть дещо менше, ніж встановлені на Заході, де ще жодного випадку отруєння цукром не фіксували. Внесення дуже таких поза великих норм – це фінансово невигідно, бо мінеральні добрива дуже дорогі. Альтернативи цукру все одно немає. Світлана Поробок, Юрій Чорний та Віктор Кривий для інформаційного випуску.